сердець, Боже, коли ти хочеш з'явити свою любов, Боже, ти так томишся, щоб твою любов віддати, і ти так чекаєш, коли ми її приймемо, і коли всі наші проблеми вже не мають ніякого значення, коли приходить твій дорогоцінний Дух Святий, і коли він просто нас обгортає в своїх обіймах, Господь, і зараз, Боже, ти бачиш кожного переживання, ти бачиш ці думки, Господь, які перемінюються з одної сторони і біжуть в іншу сторону в голові. Ти бачиш, Боже, зараз ці переживання, ці страхи в кожного в голові. Я прошу тебе, Господи, дай своє слово, щоб це припинилося. Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Я надзвичайно радий бути на цьому місці. Знаєте, ми тільки півгодини тому знали, хто ваш пастор. Тільки півгодини. А я скажу, чому для мене це таке свідоцтво. Тому що 2 тижні тому Бог мені сказав, я призиваю тебе говорити в церквах про ходіння в моєму Дусі Святому, щоб вони зрозуміли, хто такий Дух Святий. І ще бонус, ти маєш відновити права жінок в церкві. Це наше служіння, і я хочу це робити, мені подобається це робити. Знаєте, ваш пастор Роман подарив мені книжку, там «Вигнання демонів» називається. І Естер, дівчинка, питає, каже, тату, що ти читаєш? Я кажу, та от «Вигнання демонів». А, це просто. Просто говориш халаба, шіралаба, і все, і він виходить. А друга питається мене наступного дня. Каже, тато, що ти найбільше любиш робити в своєму житті? Я їй кажу, так подумав, знаєте, ну, таке запитання. Думаю, дійсно, що я найбільше люблю в своєму житті робити? Я кажу, виганяти демонів. Я без цього вже не можу. Тобто, ну, кожен день по декілька людей, тобто в мене зараз в телефоні стоять просто 20 чоловік, які чекають, розумієте, чекають цих сеансів екзорцизму, тому що вони в темницях. Вчора, післявчора, по-моєму, з дружиною, вона участвує в сеансі екзорцизму. Ця тендітна дівчинка, можна сказати. Вони говорять, всі кажуть, це ваша старша дочка. Ну, хай буде, вона дочка Божа. І вона бере участь в цих сеансах, і без неї я ніхто. Оце відновлення прав жінок. Чому? Тому що вона чує Бога краще, ніж я. Я стараюся, я пощу, по 3 дні молюся, а вона так, Бог сказав, як так просто, без поста і молитви, тобі Бог сказав. І вона сидить, вона після вчора вона сиділа, і вона плакала за цю жіночку, яка подзвонила. І вона сидить просто в темниці, вона рік не виходила на вулицю, їй приносили продукти. Ви не уявляєте, що ми бачимо? Ми бачимо дітей, малих дітей, для яких майструють клітки. Батьки майструють клітки, настільки диявол їх мучить. Але ми призвані, Бог нас помазав, тепер виводити змучених на свободу. Амінь. З тих тюремщиків Господь помазав Духом Святим. І знаєте, і ця жінка, із неї починають виходити демони. Просто один за другим. Я говорю, ім'я твоє. І той демон, він починає говорити, він каже, дух релігії, дух спокуси, дух блуда, які там ще були, ненависті, непрощення, це саме основне. І знаєте, сьогодні мені Бог сказав, я вже вашому пастору Роману відправив, Бог вночі мені говорить, каже, пам'ятаєш, коли говорили до Ісуса, чим іменем? Ти, напевно, силою Вельзевула. А він каже, я вам зачитаю це місце. Ви знаєте, я ніколи не звертав. Ну, звертав увагу, але думаю, про що це говориться? Тобто, що Ісус мав на увазі? Коли він говорив, ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка. Ну, давайте візьмемо навіть Огієнка, кращий переклад. Тут більше краще зрозуміло, бо це нове. Або хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він Господу його пограбує. Ісус тут говорить про себе.
що він має вдертися в дім дужого. І знаєте що? І от з нашої практики ми бачимо, що кожен раз є самий головний демон – дужий. Але Господь що? Сильніший, так? Да? До самого сильного демона. І в неї був оцей демон дуже непрощення. І це, якщо є непрощення, і якщо людина не хоче прощати, ви можете навіть вже не братися. Можете просто сказати все. Я нічого, ви нічого не зробите. Розумієте? Непрощення – це самий основний гріх. Тому що як ми молимося, прости нам гріхи, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто все стає, все заблоковано, якщо є непрощення. Тому дуже будьте обережні. І знаєте, ми почали виганяти, і цей демон, він кричить, пищить, не муч мене, звідки ти такий сі взяв, на такій сільській мові, ну бо ця жінка, знаєте, оця, вона в селі живе. Звідки ти такий сі мудрий взяв, ми тебе, ну, ми не знали, але тепер вони знають. І знаєте, тема цієї проповіді, щоб ваше ім'я знали в духовному світі. Амінь. Якщо вашого ім'я не знають демони, все, ви просто, ви махаєте руками, ви ганяєте вітер, розумієте? Це є основа, чому ви тут зараз. Щоб ви в цьому місті, Бог вас покликав, його царство розширяти з цього місця має піти наступ. Наступ на оці території. І це царство, це має вийти за ці стіни, і воно має розширятися. Ви повинні бути його синами, яких знають всі демони. І дужі мають знати вас. Хватить вже боротися з вашими проблемами. Всі ваші проблеми будуть вирішені, якщо ви підете вирішувати проблеми інших. Амінь. Це є золоте правило. Якщо ви ще копаєтеся в ваших проблем, значить вас диявол обдурив. Він каже, молися за себе, молися, в тебе проблем. Так де ти там підеш? Куди ти підеш? Тобі треба спочатку освятитися. Все, Господь на хресті нас освятив, обілив. Тобі потрібно 5 секунд, щоб стати знову в правильне положення перед Богом. Просто покаятися, сказати, Господи, навіть часу не треба простити, а треба отак видихнути і сказати, Господи, все. Я здаюся. Все, я просто, я був ніхто, а я тепер хтось. Не тому, що ми так захотіли, а тому, що він захотів. Ми святі не тому, що я хочу бути святий, або я себе так назвав, або я себе не... Я святий тому, що він так захотів. І хто я такий, щоб я спорити з ним? Коли він мене позвав на це служіння, він помазав. Це обережно будьте, Господь має вас помазати на це служіння, тому що, як то вони кажуть, відгребете, як сини скиви, так? Відгребли вони конкретно. Помазання має бути, розумієте? Коли я виганяю духів, в той момент, коли дух нечистий виходить, знаєте, що я відчуваю? Я відчуваю вогонь в руках. І я виганяю духів переважно онлайн. Ви можете це повірити? Онлайн, там людина. Зв'язок переривається, диявол робить все, що можна, тільки щоб зв'язок перервався. Мені не важливо, я вибиваю вайбер, я дзвоню на такий телефон. Важливо, що віра, не важливо, де та людина знаходить. Важливо, що та людина хоче, і вона дзвонить до тебе, є зв'язок, і є прохання про допомогу, а Бог тебе помазав. Амінь. Тому ніякі океани, моря не преграда. Де би ця людина не була, і вони виходять, розумієте, а треба співчутливе серце. Знаєте, як написано, сестричка казала, що Ісус подивився на них, і йому стало жаль їх. Оце є основа, оце є любов. Без любові нічого не буде. Ви думаєте, що Бог от мене помазав, і все, я там в ім'я Ісуса, там і всі демони. Ні, якби ви знали, яка це кропітка праця. Часом є з першого разу. Часом є 10 сеансів, і ти ту людину маєш просто, ти маєш з нею виплакати це все, розумієте? Вона розказує, як в дитинстві її гвалтували, які були болі, і ти оце все переживаєш, і вона переживає, і вона має це все виговорити, вона має оці всі емоції, оцю злість на того, хто її гвалтував, вона має це все висказати.
а потім в цьому покаятися. Це має вийти просто разом. Воно виходить з демоном. До речі, зазвичай ім'я демонів – це ім'я емоцій, які людина відчуває. А вчора, по-моєму, чи після вчора, дзвонить одна жіночка і каже, в мене такий просто страх, що як хтось дзвонить в двері, все, в мене паніка, я зразу п'ю таблетки. Дзвінок в двері, тобто вона в темниці вже, все, її квартира, її темниця. І я кажу, ну, зрозуміло, що дух страху, ще якісь вона говорила думки там про самогубство, ну, дух самогубства. А далі, я питаю Бога, часом чую, часом не чую, часом демони самі говорять, що моє ім'я таке-то, таке-то. Нас тут стільки і стільки-то. І розказує, він все розказує, де було, коли пороблено, ким пороблено, звідки прийшло прокляття. Він все, а і коли він не розказує, що робити. Тобто ця жінка не була повністю одержима, яка дзвонила. Бо зазвичай, коли повністю одержима. Я кажу, ну, зараз передзвоню. І куди я йду? Я йду до Наталочки. І кажу, помагай. Вона миє посуду, відставляє. І вона молиться. І каже, дух ревності. Я, добре, йду туди, до другої жінки, до комп'ютера. Так? От, набираю і кажу, а можна задати вам запитання? Вона каже, так, ви ревниві? А ви звідки знаєте? Я страшно ревнива. Я би його вбила, каже, як із другою говорить. Дух ревності. Тобто є такі духи, що ви собі навіть не уявляєте. Дзвонить до мене один чоловік і каже, я хочу вашу школу служителів. А так заїкається, що я навіть його не можу зрозуміти. Кажу, а як ти будеш служити, якщо ти заїкаєш? Я кажу, так, в мене 15 хвилин, давай поскоренько пройдемося по твоєму житті. Там собака десь в дитинстві, нагавкала, ще в дитинстві. І він вже народжений згори, а він ще заїкається. І я наказав цьому духу, цьому прокляттю, зруйнував, зв'язав, так, хто не зв'яже дужого. Зауважте, так? Тобто інструкції Господь нам дає. Але потрібно це як пазли, це потрібно від Духа Святого отримати. І я зв'язав, наказав, він заговорив нормально. Думаю, це що, розвод був? Ну, тобто він притворявся, розумієте, ти не розумієш. От, тобто є такі духи, що вони ж скриваються. Розумієте? І кажуть, там віруючі не можуть там бути одержимі і так далі. Так я от прошлого тижня тільки з трьох віруючих, які вже водне хрещення прийняли там 2-3 роки назад. Тобто, ну може і не можуть, ну але в моїй практиці потрапляють такі. Тобто, ну теорія, знаєте, як то. Ми собі думаємо, цей, там викликали одного служителя, пастора, там священнослужителі, вони їх викликають на ковьор і кажуть, що там, який там, хто такий той єпископ Павло, так? Ми, хто такий, звідки він взявся? І кажуть, та так не виганяється духи, він має тільки раз сказати і все, вони мають вийти. Та я би хотів, я до того росту. Але з людьми треба говорити, треба от мати оту любов, от де ключик, розумієте? Амінь. Треба мати співчуття, треба останнього отого безхатька вважати, ніби він мер міста, розумієте, так його поважати, так хотіти йому допомогти і сказати, що ми тебе не лишимо, не переживаємо, вони просто плачуть і кажуть, не лишайте мене, бо я просто схожу з розуму. І потрібно дати надію, щоб він захотів. І коли вони бачать твою любов, а коли вони ще в кінці кажуть, то скільки з мене? Кажу, я гроші не беру. Як не берете? Всі священники беруть, ви не берете? Ви найкращий священник в світі. Вони кажуть, скільки заплатити, чи скільки це коштує? Я кажу, за вас вже заплачено. Кров Ісуса Христа заплачено. Все заплачено, не потрібно нічого, потрібно тільки просто ж стати перед ним, перед Христом Голгофі і сказати, все, Господь, я вірю, я смиряюся. І ми почали це служіння тільки через те, що люди спочатку почали дзвонити, я виставив проповіді, люди почали дивитися проповіді, почали дзвонити, спочатку просто народжувалися згори, просто каялися. І зараз ми відкрили онлайн-церкву, і там вже на днях, сьогодні, по-моєму, в Львові, вже є водні хрещення. Це відбувається просто так швидко, що ми, як Наталочка каже, я за тобою не встигаю. Два тижні тому Бог сказав відкрити школу, дім Корнелія.
Відкрили. Вже там десь поза 30 чоловік служителів навчаються. І половина жінок, і з половини тих жінок половина екзорцисти. Жінки, чоловіки, вам не хочеться возревнувати трохи, що жінки ганяють нечистих духів, розумієте? Вони безстрашні. Вони просто, я думаю, вау. Я каюся, я колись, коли був в релігії, коли я би побачив, от як пастор-жінка тут проповідає, знаєте, що в мене було? Така зависть. Що вона там робить? Як вона собі дозволяє таке? Хай жінка в церкві мучить, підходить сатана, розумієте, що робить? Але Бог не дивиться на особу, і Бог обирає немічне, немічні сосуди, щоб посоромити, що горде і мудре. Амінь. І оце в мене було, я каюся, і в багатьох чоловіків це є, і треба в цьому покаятися, тому що ви нічого в Божому царстві ви не виростете, поки в цьому не покаятеся. Господь, якщо ви будете мовчати, камні будуть кричати. Осел заговорить, не то, що жінка, а жінку ти маєш. Ти це дорогоцінний сосуд, ти маєш її лілеяти, ти маєш, ви хочете бути, знаєте, у мене є проповідь, називається «Як я став диктатором своєї сім'ї». Там стільки жінок передивилося цю проповідь, стільки лайків від жінок. Я признаюся, кажу, я каюся, я по Біблії хотів її построїти, хотів здобути авторитет, хотів її закрити, хотів стати головним, щоб нею маніпулювати і керувати, Біблію використовуючи, як підло, розумієте? І скільки, а Господь каже, хочеш бути головним, не проблема. Хто хоче бути головним, то що? Стань меншим, служи, умоляйся, приготуй там каву зранку, помий посуду, я такий служитель, та я маю там бісів гнати, а вона має там прислуговувати. Ні, Господь тебе перевіряє. І зараз, чоловіки, якщо у вас тут мало, але ми знімаємо. І зараз багато чоловіків будуть дивитися. І я скажу, вам просто треба в гординні покаятися. Давно вже було. Тому у вас ступор, тому ви тормозите по житті, тому ви тормозите в служінні, тому що ви не пройшли це покаяння, коли жінка служити. Я вам скажу, це навіть не в чоловіків. От сьогодні нас перестріла, жінка перестріла, я їй давав хрещення 15 років тому, вона з вашого міста, чи тут десь тут село, і вона каже, все добре, але мене мучить, що твоя жінка в колорації. Тобто цей дух релігії не тільки до чоловіків підходить, до жінок, та ви ж з одного тіста, та ти маєш тішитися, що вона, що Бог її піднімає і показує, що от чоловік, я дзюськи вам. Якщо не хочете служити, будуть жінки служити. Амен. Розбирайтеся, як хочете. Якщо ви зараз прозатормозите, коли Господь відвідує свою церкву, то вони побіжуть за ним, а ви будете плентатися ззаді і казати, чого? Чого, Боже, що таке? Що? А він хоче поламати мозги, розумієте, релігії, поламати мозги. Я цій жінці сказав, це для того, щоб ви. Вона каже, я мучуся через це. Я кажу, то ваші проблеми. Мучтеся, якщо не хочете мучитися, просто покайтеся. Хай жінка в церкві мовчить. Я кажу, ви тільки що з храму готовились. Так. А ви станьте ззаді і подивіться, чоловіки прийшли отак в храмі, і все. В нього, знаєте, в нього там, як би сказати, загрузка Windows, знаєте, так, медленно. А в жінок вже Windows загрузився. І вже 100 вікон відкрилося. І вони стоять і шо-шо-шо. Та вони йдуть до храму, щоб пошушукатися, розумієте? Така їхня природа. І Павло не витримав і каже, слухайте, ви вже можете помовчати, коли я проповідую. Не шушукатися, скільки можна. І Павло це сказав, але чоловіки, ага. Ми зараз це використаємо. Ми це використаємо, щоб підняти свій авторитет. Ні, коли я свій авторитет якраз все сказав Господь, я змучився боротися в сім'ї за свій авторитет, я просто приймаю рішення служити. І мій авторитет, рівень, рейтинг почав рости. Я не зрозумів, як так? Та я стільки років боровся, 15 років, розумієте, я строював схеми, я там що я тільки не робив, і все тільки ставало гірше.
А коли я просто здався Божеві, я сказав: Господь, все, хай буде Твоя воля, я Тобі смиряюся, навіть якщо Ти хочеш через неї. Знаєте, я розумію, от коли, от, що таке ходіння в дусі? Ми, може, ми зараз хоч таки дійдемо до забула тема. Що таке ходіння в дусі? Ходіння в дусі, от мене багато питають, як ходити в дусі? Я скажу так, я кажу так. Попробуй вигнати двох демонів, так, якщо вони вийдуть, і попробуй після того зрішити. Та вони тобі таке зроблять, що ти більше не захочеш. І я зараз на такій ходжу, знаєте, грані, крок вліво, крок вправо, розстріл. Якби я попробував сказати дружині зараз криве слово, поспорити, ліпше цього не пробувати, ліпше навіть не думати про це. Розумієте? І коли, ви кажете, коли прийде мир в вашу сім'ю, коли ви почнете ходити по духу, коли ви почнете служити, коли ви почнете наказувати демонам, демони самі є кращі стимулятори для вашого духовного росту. Вони працюють на царство Боже. Тому що таких копняків надають, розумієте? Як ти попробуєш унизити дружину, крикнути, підняти голос. Я навіть не дозволяю підняти собі голос. Все, язик прикушений. Так, так просто виявляється. І це пробудження у нас відбулося 2 місяці тому. І я з того моменту я не виходив на рівень плоті. Пости, молитви. Для чого пости взагалі? Щоб плоть прибити на хрест і нехай собі там повисить, поки ви служите Господу. І знаєте, ми їдемо вчора, а диявол, він ж що? Він на пару з плоттю працює, з ким він? Це ж команда, розумієте? Сатана і наша плоть, і він вас вбиває, він закопує вас. Ваше сімейне щастя. Він закопує все, щоб діти не вірили, бо вони бачать, як тато з мамою поводиться, так? І я вчора їду, і там брат попросив якісь іграшки на ялинку привезти до Тернополя. І в мене вже, знаєте, які іграшки, який Новий рік, на що йому то здав? І він каже, візьмеш там 2 ящички, я приїжджаю, там 10 ящиків, в мене 6 дітей в бусі, і ці 10 ящиків я маю запхати, і ще, щоб воно не побилося, все, починається. Починає плоть помаленьку витягати один цвяк з руки, розумієте? Один цвяк. Потім я дзвоню до тої жінки, що має мені от скинули там локацію, я приїжджаю, локація закінчилась на мості, вона має тут жити, її тут немає, я дзвоню, де ви? Та десь там то на дорозі, якій дорозі? Вона каже, а ви де? Я кажу, на мості. На якому мості? Вона живе біля моста 20 метрів, і вона не знає, що вона живе. Все. Другий цвяк витягує плоть. А біля неї стоїть чоловік. Я чую, що він там щось і говорить. І я кажу, дайте трубку чоловікові, бо я вже тут кружляю по тому тереболі, і все. Я відчуваю, що вже третій цвяк плоть витягує, розумієте? І я йому кажу, я вже приїжджаю, я кажу, а ви не могли взяти трубку і мені пояснити, де ви знаходитеся? Бо чоловіки трошки краще в навігації, розумієте, бо вони в машині, можливо, більше. Та в мене руки зайняті, так просто в тебе руки, а в мене тут служіння, а плоть злазить з Христа? Так просто, в нього руки зайняті. Ну добре, 3 цвяка вже витягнемо. Закинули ми ті коробки, їдемо, ті коробки падають. Ми стаємо десь там в АТБ щось купити, я приходжу на касу, там розплачується, а цей касир, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Що-що? Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ну я думаю, що його не на... Він сидить на касі, якісь курси він проходив, як говорити з покупцями. А у вас є карточка знижу? Карточка знижу. І я, і 4-й цвяк вилазить просто. І я кажу, тебе що не вчили? Нормально з покупцями говорить. Я спішу, а ти щось бубуниш. Нема в мене карточок і не хочу навіки вічні твої карточки здержу. Хочу скоріше забрати. І я виходжу, і Дух Святий облітяє. От, тепер твоя плоть злізла з Христа. І мені так стало соромно, розумієте? Так не по собі. І а плоть могла, вона вас таке робить, то він сам винен. Та баба винувата, вона що, вона не знає, що вона біля мосту живе, 30 років живе, розумієте? Біля мосту, ну то міст, то не є дорога, то міст, бо під низ поїзд їде, то міст.
І все, тобто плоть, вона ще починає оправдовувати себе, але Дух Святий, він, знаєте, я був в дусі ці всі два місця, і він, і слава Господу, що він був сильніший. І він мені каже, кайся негайно, бо то, що ти їдеш на служіння, то все ноль. Я не буду там рухатися, ти от мене рівно, а тебе лишиш. Я кажу, Господи, як я так попався? Я два місяці постів молитві, і якась баба з Теребовля. Ну, ще плоть моя баба ще називає, мене вивела, якась баба, розумієш? Все пропало, шеф, все пропало. А він каже, ні, нічого не пропало, кайся негайно. Добре, що він ще не сказав їхати до тої баби і просити пробачення. І я каюся і кажу, Боже, як соромно, просто як соромно. Ні, я туди більше не хочу, я на рівень плоті не хочу вертатися. То виявляється, я весь так час жив, будучи віруючим, от був в спорах. Наталочка постійно мене тримала, коли хтось дорогу там сигналив мені, я вириваюся, знаєте, чусь з тим рулем з машини, йду, біжу бити. А вона стоп, а в мене праведний гнів. Як він мені сигналить такому помазанню? Виявляється, я весь час так жив і не бачив. Отак ви, дехто з вас живе і навіть не підозрює, що ви по плоті так шуруєте, розумієте? Це як машина, от ти, часом Наталочка, вона включає ту свою дев'ятку, а ручник не знімає. І вона так газує, передні колеса їдуть, а задні впираються. Оце точно, оце ходіння по плоті. А потім хтось з хлопів отаку, і показує, що там колеса ззаді не крутяться. І вона, все, згадала, дякую. Вона знімає той ручник. Отак ми служимо Богу на ручнику. Передні колеса стираються, все гребе, все каміння летить, звуку багато, криків багато. Оце так вигнання демонів часом є. З бубнами ходять, наказують, 3 години. А він сміється. Знаєте, недавно демони з мене сміялись. Я отак, знаєте, кажу, вон в ім'я Ісуса, виходи, манатки збирай на вихід, шагом марш. А він каже, ти ще може нас построїш як солдатів, щоб ми марширували? Я думаю, демон починає з мене сміятися. І тоді я знову починаю, ми починаємо молитися, і він кричить, ти мене дусиш, ти мене... І це не я ж не знаю, я не вмію його дусити. Це Дух Святий робить, він його дусить, І я кажу до нього, я буду дзвонити кожен день до цієї жінки, поки ти не залишиш. І ця жінка вчора дзвонить, вчора вечором, і вона каже, я рік не виходила з хати, мені продукти приносила за ту пенсію. Я вчора вийшла, перше на сонце побачила, я щось на городі зробила, як я вам дякую. А вона думає, що я, що то я ще зробив. От, Господь її звільнив, вивів на світло, вивів з тої темниці. І вона звільнена в якомусь селі, я навіть не знаю того села, вона до мене їхала, я до неї. Я просто приділив перший раз півгодини і другий раз півгодини. Де я був? Я був вчора в сестрички, я ночував з вашої церкви, я десь в Білій. Просто підняв телефон і кажу, сестрички, мені треба помолитися. Просто пішов на другий поверх і просто того демона останнього додушив, розумієте? Вже всі вийшли, ще один лишився, що той головний. І то відео, до речі, є в мене на сторінці, як той демон там починає говорити. Зовсім два голоси. Перший голос такий, знаєте, той демонський, а потім вже я виставляю друге відео, коли вона вже звільнена. І коли вона говорить, каже, мені розвиднілося. От, мене, жити захотілося. І оці служителя, що викликали того брата на розборки, бо тільки ми почали школу, що? Будуть гоніння, так? Тому що що? Я вам скажу, хто найбільше нам допомагає у цьому служінні? Нас благословляє, нас прямо, от, знаєте, повідали все. Церква. Так? А вгадайте, хто найбільше мене гонить? Нашу сім'ю, вони кажуть, екзорцисти, так? У нас сім'я екзорцисти. Церква. Як так? А я вам скажу, тому що послання до Галатів говорить, що що в Авраама було 2 сини. Так? Від Агарі, який веде в закон, так?
І це говориться, і Павло каже, що це потрібно, потрібно розуміти так. Народжений по плоті гнав народженого по духу. 4 глава, 29 вірш. Але як і тоді народжений по плоті гнав народженого по духу, так і нині. Те саме відбувається нині. Той, хто буде газувати на ручнику по плоті, той буде завжди гнати того, хто війшов в дух і не хоче з нього виходити. Вони кажуть, як ти входиш в дух? Я знаю, як з нього не виходити. Алілуя. Як війти, то якось я війшов в нього, і ви війде, якщо захочете, від щирого серця. От. І я не хочу туди повертатися. Там болото, там блювотина. Для чого мені вже омитому туди повертатися? І він в 5 глава до Галатів говорить, але говорю, поводьтеся по духу і не будете виконувати похоти й плоті. Бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони протистоять один одному, щоб ви робили не те, що бажаєте. Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом. А діла плоті відомі. Ну, ми вернемося до діл плоті. Це боротьба всередині вас. От Голгофа, Череповище, от де Голгофа. От спочатку починається це отут, в голові. Ваша плоть спорить з ким? З вашим народженим чоловіком, новим чоловіком. Спорить, доказує. То по Писанню. Вона підкована. Диявол її підкував, розумієте? Диявол сам цитує Писання. Але написано, що діла плоди Духа, так? Це найперше, що любов. Як перевірити, чи ви почали ходити по духу? Це любов, це виконання всього закону, любов. Це 22-й вірш, 5-та глава. Ближче духа любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Таких немає закону. І тут стриманість в мене в сносках і пише сила волі. Уявляєте? Уявляється сила волі, це плоди Духа Святого. От. Ми думали, що сила волі – це щось наше, щось таке, що себе заставити. Себе заставити неможливо, правда? Ми вже всі пробували. Але Господь дає благодать, що ти сам себе легко заставляєш. Що колись я постив там день і вже до вечора голова боліла. А зараз 3 дні і ще хочеш. Розумієте? Сила волі – то не моя сила волі, то приходить від нього. Це є плід духа, це є народжується, знаєте, як дитина народжує з часом. Стриманість, а на таких нема закону. А ті, хто Христові, розіп'яли плоть із пристрастями і похотями. Якщо ви живете по духу, то по духу, якщо ми живемо духом, то по духу чинити. Ті, хто Христові, це не ті, хто відвідують церкву, гарно моляться, проповідують, служать. Постять, це знають Писання на пам'ять. А це ті, хто розіп'яли. В кого плоть висить на Христі? Прибита цвяками, міцно прибита. І ви контролюєте цей процес. Якщо десь вона починає один цвяк виймати, ви маєте бігом брати той молоток і далі її прибивати. Але ви часом не звертаєте уваги. Вона вже злізла, вже царює. Вже тиждень царює, а ви аж потім, ой-ой-ой, щось не то, я вже десь відійшов. Десь я вже Бога не, чогось я не хочу вже на зібра, чогось я вже не кохаю свою дружину. Вже все, плоть вже злізла, наводить свої порядки, а ми аж за тиждень зрозуміли, де ми був гріх, де ми впали. І не покаялися, сказали, та нічого страшного, Бог люблячий, так, благодать. Але Павло каже, що благодать не використовують на ходіння по плоті, так? Щоб догоджати своїй плоті. А благодать це просто незаслужена милість. Розумієте? Це не шанс догоджати плоті і казати, та, Бог все простив, ми всі прощені, всі минулі, майбутнє, живу як хочу, так? Ні, живу як хочу, це ходіння по плоті якраз. А ходіння по духу – це сила волі, ти контролюєш. Ісус говорить, каже, бодрствуйте і моліться. Тобто
будьте дуже-дуже на чеку, бо розумієте, чи вона не злазить, чи ви десь вже не перегнули палку. А дуже легко, зранку став. Все, плоть, знаєте, зранку вона сама така сонна, і тебе хтось щось не то слово сказав, стали на ногу маршрутці, все, плоть злазить, а бігом. І він говорить, якщо моя церква почне ходити по духу, це вирішення всіх її проблем. Всіх ваших проблем, вирішення, це ходіння по духу. А ви думали, більше молитися, більше читати писання. Що ви там ще думали? В кожного своє, правда? Своє якась технологія, так? Як вирішити свої проблеми? Ну, ти помагає, він за мене помолиться, той помолиться. Ні, от той краще молиться, той помазаніший. Десь знайти таблеточку, а він говорить, ходіння по духу, це вирішення. І він мені сказав, і якщо моя церква почне ходити по духу, то війна закінчиться. Амінь. Тому що я знайду 10 праведників, які ходять по духу, а не по плоті. І все, і це те, що було, якщо знайду цих 10 праведників, то що? Помилую. І він не знайшов цих 10 праведників. Праведники. А в Ніневії він знайшов 10 праведників, які були язичниками ще вчора. Ще вчора. І ці люди, які зараз, оці католики, які зараз приймають вони хрест, ще вчора вони були язичниками. Вони почали говорити на інших мовах, коли ми їм проповіли. Вони побігли до священника. Що це таке в мене? Священник втік, сказав, все, з вами демони там набралися. І вони кажуть, що нам робити? Все нормально. Ви дасте нам водне хрещення? Дамо. Та ви єдиний священник, що не відмовив нам. Тобто, люди, вже все, оцей дім Корнелія, це язичники, на яких зійшов Дух Святий, без рукопокладання, молитви на мовах 3 години, танці з бубнами, так, щоб заговорити на інших мовах. Ти заговориш, ти звідти не вийдеш, поки не заговориш на мовах, так? Пізнаємо себе? Дух Святий, як зійде, то все, більше нічого не потрібно. Ніяких танців з бубнами, нічого, все само собою, розумієте? Воно відбувається, відкрите серце. Вчора от дзвонить одна з католиків, і вона мене таки вислідала, розумієте? Вона дзвонила, я ж не можу взяти трубку, бо там проблема там. А вона дзвонить, вона така, знаєте, вдовата, така вдова, я тебе достану з-під землі. А я за 100 кілометрів від неї, а я їй потрібен, бо колись Бог її зцілив, я молився, і вона знає, що раз він помолиться і зцілиться. І уявляєте, я в Тернополі, і так співпадає, що я буквально 100 метрів від неї, на тій самій вулиці, і вона до мене дзвонить. І я розумію, що як, 100 метрів від мене, як, я вже мушу взяти трубку, бо все, вона почула Бога, що дзвони до нього в цей момент, так, Духа Святого. І я дзвоню, вона каже, приїжджай до мене. Я кажу, та ні, то вже так не працює. Колись я приїжджав до вас, а тепер я єпископ, тепер до мене приїжджай. Я до тебе не приїду, приїжджай бігом до мене. Бо я ще, знаєте, той пані брат, ну, вона каже, у мене ноги, блядь. Ну і все, я зрозумів, в неї дійсно ноги напухлі, я їду, змиряюся, їду до неї, єпископ їде до неї. Я приїжджаю, тільки я на неї поклав руки, вона впала. Просто від Духа Святого, що на диван, просто впала і все. В неї серце відкрите, розумієте? Може вона ще там молиться до ідолів різних, але в неї серце відкрите. І Бог на то не дивиться, розумієте? Якби він дивився, ми всі молилися, що до чого, хто до чого молився. В кожного своя була фантазія. Якби Бог на це дивився, поки ми перестанемо молитися, поки... то я не знаю, тут би сиділо 2 чоловіки. Бог по милості просто спасає. Амінь. І сьогодні відбувається те, що ми так чекали, розумієте? Те, що ми прагнемо, щоб вони самі звертались. І вже є той час, на жаль, що це заставило їх через війну, цей час заставив. Але це шанс зараз для церкви скористатися цим шансом і служити цим людям, любити цих людей, любити, бути всім для всіх, спуститися на їх рівень. Так, як вони розуміють. Я ніколи, коли вони до мене дзвонять, я ніколи не кажу, ти маєш перестати молитися до того, чи до того, чи до того. Я кажу, давай просто запросимо Ісуса в серце. Уявляєте? Тобто я не кажу їм щось не робити, чи до когось не молитися. Пізнаєте себе, так? Тобі треба від того відректись, від того. Я просто, вони запрошують
Ісуса в серце, а він все виганяє решта. От, от як воно працює. А ні, коли ти будеш казати, тобі треба то перестати, людина все, вона закривається, розумієте? Є, знов закон приходить, то не можна, а то якісь сектанти. Вчора сестричка розказала, що їй проповідували Євангелію і казали, ти не дивись телевізор. І вона думає, якийсь вже все, з глузду з'їхав. Десь тут є про той телевізор сказано. Ну, до Ісуса приходили язичники. Хто не приходив, він не казав. Вже після того, як вже вигнав духа чи пропив, він каже, так, а тепер йди не гріши. Так? Тобто спочатку потрібно спуститися на той рівень, стати всім для всіх. А потім вже Господь, він, знаєте, він заходить в той храм, він бере батога такого, і він тих міняльників, то все тих духів, розумієте, релігії, все то виганяє, столи перевертає і каже, а тепер цей дім буде домом молитви, так, цей храм. Він має війти туди, несіть їм Ісуса, а Дух Святий вже там розбереться по ходу. Розумієте? Ще не було так просто проповідувати Євангелію. Вони коли бачать, що ти їх любиш, вони бачать, що ти поставлений Богом, то вони дзвонять, а до того ще молиться? Кажу, ні. Я кажу, ні. А вона ціле життя молилась, і він їй помагав, то якийсь там святий, там, я навіть імен не знаю. Я кажу, ні. А, то дякую, отче, я більше не буду. Як? Так, вона зі мною не спорить. Пам'ятаєте, як з вами ваші рідні спорять, так? От, Наталочка теж з мамою, я приїхав, я почав просто їх любити, знаєте. Коли вона навернулася, так, я давав своїй дружині водне хрещення, і тьоші давав водне хрещення. Ну, ручку не давав цілувати, але водне хрещення давав. І вони такі, а ми ще молимося до того там святого. Я думав, що вони вже готуються до водного хрещення, вони ще до когось молять. То що нам робити? Я кажу, та не молитися, я думав, ви знаєте. Ні, ми не знаємо. То добре, ми не будемо. Як? Так просто, здає. Перед Богом всі капітулюють. Перед Ісусом всі здаються. На всяке коліно преклоняться. Але їм треба того Ісуса торкнутися. Не вашої релігії, не вашої конфесії, не ваших законів. Так роби, так не роби. А їм треба пережити зустріч з Богом. З яким Богом? Який вас всередині. Який любить через вас, обнімає, жертвує. Часто треба і грошима, розумієте, служити тим, як він каже, багатством неправедним, спасайте душі. Потрібно, тому що, а що то за любов, як ти тільки проповідуєш, а в неї біда, а ти не поможеш в тій біді, так? Тобто, ну, ми маємо мати то співчуття, то любов. Ісус, він що, він нагодував, сестричка казала, він нагодував, і ж міг не годувати. Проповідуємо Євангелія, 12-та година, двері закрилися, розходьтеся по домам. Мене не цікаво. Він міг так робити, так? От, як в церквах там деяке. Але він каже, ні, я вас так не відпущу. Зараз ми сядемо, накриємо на стіл, обнімемо, ми будемо говорити. І вони оцю любов бачили, який він співчутливий. І він нас вчить. Так, нікого з вашого дому не відпустити, поки ви його не нагодуєте. І знаєте, я пригадую свою бабусю, католичка, бабуся. До неї приходив один чоловік, і він, вона його годувала, а він виходив в коридорі і хоп, обмацував кишені, і останні гроші в неї вкрав. Розумієте? І він приходить, а я віруючий, такий кажу, та женіть його, я вже віруючий, так, я вмію, я навчу. Я приходжу, а він приходить знову, і знаєте що? І вона йому знову дає їсти. Як? У мене, знаєте, така релігія, такий самоправ. І може йому треба було ті гроші. Розумієте? Бабуся, якої серце, от. Вона, не знаючи Ісуса, виконувала його закон. І я потім так каюся, думаю, я такий, так все знаю. І просто отої любові, якщо ти не маєш, ти бубон гудячий. Ти просто бубон і все. Розумієте? І я проводив такий експеримент. Я виставив, одна жінка, вона в інтернеті просила гроші. І я не знаю, аферистка, не аферистка, ну їй потрібні були гроші, так? Ну, навіть якщо аферистка.
Вони теж хочуть їсти, нести, так? І вони потребують. І вони бачать, і я кажу, я виставив цей пост і кажу, давайте, знаєте, що зробимо? Кинемо її по 5 гривень. Навіть якщо аферистка. Ми ж не збіднієм, правда, що таке 5 гривень. І все. А вона там, нехай з Богом розбирається. От. А вона може навіть через це покаятися, бо, знаєте, ну, священник сказав їй, щоб скинулись. І знаєте, що і збіглися віруючі. Знаєте, як написано, що на падаль зберуться орли віруючі. Мені так було. Думаю, якби не віруючі прийшли, то беша, знаєте, так не було страшно. І тут одна віруюча, і багата віруюча. Я був у них вдома, я бачив цей дім, коли їхав на війну. Вони мене, ну, як то зустріли, також дали слово церкві. І вона почала, вона вела годину, якщо не більше, переписку, що їй не треба давати, що треба водитися Духом Святим, а не всяким отаким ніщебродам давати. За 5 гривень. Та ти за ту годину, в неї є бізнес, заробила, напевно, 5 тисяч гривень. А за 5 гривень доказувати, розумієте? Треба мати просто співчуття. Не треба взагалі, твої мозги тобі мішають. Тобі вредно думати і ще й Біблію читати, виявляється. Виявляється, декому шкідливо читати Біблію, бо знання що? Надимають. А потрібна ота любов, як моєї бабусі, розумієте? Яка 4 класи закінчила і просто любила Ісуса. І Він їй дав Духа Святого, який любив всіх через неї. І всі до неї йшли, і вона клала руки на них, і молилися. Молилася, і зцілялися люди. Проста бабуся. Біблії не знала, розумієте? От. І до неї священники приходили, щоб вона тільки на них поклала руки і помолилася. От що таке, яка сила любові, розумієте? І вони от за цих 5 гривень, вони просто там мене камінням закидували, її закидували. І, але знаєте що, але були ті, що посилали, я перші послав гроші, і казав, я перші послав, і були ті, що послали їй гроші. Розумієте? Я кажу, воно того стоїть, що навіть якщо вони її закопали, але хоч вона має, можливо, в неї діти, потрібно нагодувати. Ну, знаєте, ми всі були аферистами. Ми всі такі були аферистами. Якби Бог з нами по закону, по справедливості, амінь, то ми б просто вже були в пеклі, розумієте? Треба милість, треба мати милість. От. І так само один брат написав зранку, я ще сонний, він з вечора казав, помолися за дружину, бо зуби болять. Зранку вже прийшла смс, дякую за молитву, зуби перестали боліти. І я взяв, я роблю скріншоти за кожне там вигнання чи там зцілення, щоб люди бачили і славили Господа. І я взяв такий сон і відправив скріншот, не дочитав, що там пише. А там виявляється, вона вагітна, їй 3 дня болів зуб, і вона не ходила до стоматолога, бо ну, люди ж не знають, чого не ходила, що в них грошей немає. Так? І знов, як на нього всі сестри віруючі, та ти вагітну жінку мучиш, 3 дня вона мучилася, та який ти брат. Я думаю, я, напевно, ну, той пост удаляю, бо зараз і мене закидують, і того брата закидують. І, але він назбирав гроші. Були ті. Він каже, я не тільки на жінці назбирав гроші, через те, що мене от там закопували якось, і ще гроші з інших посеб, що я і ще собі на зуби назбирав гроші. Я кажу, ну то воно того варте, що ти постраждав. Тобто ми не розбираємося, в нього не, ніхто не розбирається, чи є в нього не гроші, ні, жінка вагітна, все, ти скотина. От. Я кажу, слухайте, а ви хоч чули, що таке життя вірою? У мене 18 років, рекорд, я не приймав ні одної таблеточки, ні одного укола. Нічого, розумієте? Один раз до зубного ходив, каюся. Один раз ходив. За 18 років. Це життя по вірі. Це просто життя по вірі. Не суди другого. Якщо ти не вмієш жити вірою, ходити вірою, і в тебе нема життя, не ходи, не суди того, так? То так живе. А ти не суди того, хто ще не має, не ходить вірою. Тобто церква, знаєте, вони замість того, щоб воювати з сатаною і його демонами, вони самі з собою воюють. От знаєте, отут сидять половина церкви, тут і стрілами. Туди кидають, і штригають один одного коп'ями. І ще провіряють, чи ти ще живий, чи вже тебе добили. Бог до нас до цього не призивав. Розумієте?
Не призивав, призивав любити. Любити. А любов, це знаєте, це. Я не говорю про той гріх, так, що от проповодь якийсь гріх. А любов це часто дивитися крізь пальці, це не бачити гріхи брата свого, так? Бо в тебе їх більше. Не бачити скал, не витягувати. Знаєте, давайте ми зараз всі зберемося, будемо витягувати скалку з ока брата. Ми його покличемо на цей ковьор, будемо розбирати. А самі сидять, такі бровна торчать, такі бровна звають. Оце вони витягують скалку. І от я почав з того, що покликали брата Романа на ковьор, пастора, і кажу, що ж ти собі думаєш? Як? Ти в нашій церкві, ти записався в ту школу, без нашого благословіння. Він каже, ти ж я хочу служити Богу, хочу проповідати. Хто ж тобі мішає йти цілий день, вон йди, хоч на вулицю, проповідуй вам хоч кожному. Він каже, мішають, є такі, що мішають. Хто ми тобі не мішаємо. Та ні, люди в зеленому, ТЦК мішають мені проповідувати. Тому каже, я хочу онлайн проповідувати. Ага, і вони цей, та що то за бісовщина, духів гнати не можна, що ми наберешся, що з тебе прийдеться виганяти тих духів. А він їм каже, слухайте, церква всього два поверхи, висока, в Тернополі, ви її знаєте. А він їм каже, знаєте, от точно, от, що дух через вас буде промовляти. А він каже до цих пастирів, слухайте, а за все, за весь час існування цієї церкви ви хоч одного духа вигнали? І там тишина. Алелуя. Тишина. Розумієте? Як? Мені ж, я це чув, бо він забув виключити телефон, скажімо так. Случайно. Тишина. Вони навіть нічого не сказали. Бо вони почали згадувати. Напевно, якийсь дух алкоголізму з когось вийшов колись, случайно. Тобто, просто от будуть вас, що в останні часи по синагогах тягати. Синагоги, понабудовували, розумієте? Понабудовували, сидять в цих церквах, запрошують, а люди не йдуть. Люди не йдуть, бо кажуть, та ви ж тунди, ви такі самі. А є вже там снопи, які побіліли, які вже самі дзвонять, самі находять. І я не маю часу на них, розумієте? І я часом кажу, давайте на того служити, чи на того служити. Та ні, ми до вас, ми всі ваші проповіді слухаємо. А вони ж там масове помішательство. Я 3 дні виставив проповідь. 3 дні, от у світу, брат Роман, я йому скинув. 3 дні, 100 000 переглядів. За 3 дні кому ви розказали Євангелію? Так? 3 чоловіки, як це добре. Тепер уявіть собі, один стадіон – це, наприклад, 1000 людей. Ми послали. За 3 дні я проповідую Євангелію 100 стадіонам. Це ваше селище все в людях, розумієте? 100 стадіонів. В чому проблема? Я не розумію, чого ви ще сидите? Чого ви ще не відкрили ваші телефони і вже не проповідуєте? І Дух Святий буде підтверджувати чудесами і знаменами. Амінь. Тому що якщо ви проповідуєте істину Христа розп'ятого, то і будуть покорятися демони тому Христу розп'ятого, то і будуть зцілятися люди, якщо будуть підтверджувати. От сьогодні ви сюди прийшли, в когось є проблеми. І якщо я говорю щось від себе, то ви не будете зцілятися, розумієте? Якщо я говорю істину, то вона буде підтверджена. І тому ті люди зціляють. В них така віра. Одна сестра каже, благословіть мене, бо в мене то-то-то. А я не маю часу вже. Я просто пишу, благословляю. Крапка, тик, відіслав. На другий день, я зцілилася, я 3 роки не могла спати. Я перший раз від цілу ніч спала, цілий день спала. Ви тільки мене благословили. Я такий, я хіба благословляю? Просто написав благословляю. Розумієте, що Дух Святий зараз робить? Вертаються діяння апостолів до вас, вертаються діяння. Що вам тяжко сказати? Але в дусі благословляю, люблю. Це так просто, просто покласти руки. Я просто кладу руки, я молю, а Господь робить. Це не ваші запитання. А ви що скажуть? Знаєте, що скажуть дружина, коли перші рази молилася? А якщо я неправильно почую Бога, що буде? А Дух Святий їй каже, нічого, переживеш? Переживіть і ви, 5 секунд позора, поклав руки, і все, сталося, не сталося.
Це що ти маєш за то переживати? Це що твоя сила, чи що? Господь просто сказав, ти клади. А далі я розберуся, наскільки готове серце тої людини, наскільки воно є. Ти головне ходи в дусі і клади на всіх руки. Так? Молися, проповідуй. Я починав просто, от, розумієте, відчув повеління духа, закинути проповідь. Так? І це 11 жовтня я закинув цю проповідь. Я відчув, що вже пора. Тому що до того я бачив, що всі чекають на перемогу. Всі такі, знаєте, такі, ну, підбадьорені. А перемоги немає. І прийшов великий облом. А і що? І люди почали шукати Бога. 11 жовтня я відчуваю, запиши відео. 9 хвилин чи 10. Це відео вже поза мільйон має. Поза мільйон переглядів. Розумієте? Я на роботі, в робочій формі. Тут заморзаний. Прическа якась отака. Просте відео, не на айфон. Десь там в якихось кукурудзах. Не кафедри нема. І поза мільйон, розумієте? От. І люди починають, вони шукають вас. Вони вас шукають. І вас шукає не одна людина, не 10. Вас шукає після того відео, що 100 тисяч, о 3 дня, то десь біля сотні людей мене набрало. Напишуть, бо я з трубку не можу всім відповідати. 100 людей чекають молитви. 100 людей в мене чекають. А ви шукаєте когось? Ви шукаєте і не можете знайти. А тут тебе шукають, розумієте? Все міняється. Просто питання, де ви знаходитеся? Чи в правильному місті? Чи в правильному ходінні перед Богом? Чи ваше слово таке, що біси розтікають, коли ви говорите слово, розумієте? От. Настільки воно має силу, настільки ваше ім'я знають в духовному світі, настільки воно, якщо ти сказав комусь, ти щось пообіцяв, ти сказав і ти маєш виконати, твоє слово має вагу. Якщо воно в цьому світі не має ваги, то в духовному світі воно не має ваги ніякої. Розумієте, як все зв'язано? Біси просто з тебе посміються. Хто ти такий? Що ти тут? За що ти взявся? Та ми тебе зараз покажемо. От. І це буквально, це недовго. Це 2 місяці у нас відбулося пробудження. Спочатку в сім'ї почалося пробудження. Спочатку я почав кохати дружину, ставитися до неї вище, ніж до себе. Розумієте? Вона побачила, спочатку я казав, ти можеш слухатися, так говорить Святе Писання. А вона каже, добре, буду слухатися, але ти спочатку почне мене любити. Я кажу, ні, ти спочатку маєш почати, ти маєш покорити. І ми отак спорили, 2 ослики, розумієте? Хто спочатку має... Кого любити? Так, хто кого має любити, хто кого слухати. І коли знайшовся, коли у вас знайдеться один мудрий ослик, який скаже, добре, все. Я мені все рівно любиш, ти не любиш, поважаєш, а я почну це робити. І я почав це робити. І вона каже, слухай, каже, що з тобою таке сталося? От вона сидить. Я як мені не сиділо, я би щось туди міг приплести. Так, бо харизматично. І вона каже, що з тобою таке? Ти такий ніжний, ти такий уважний. Що таке? Бог що, почув мої молитви, чи що? Каже, ну, ти ша розсіяний, але то мені підходить, каже. То мені підходить, бо ти... Ша графіку нема. Біжу на кухню, взяв якусь булку, там вже бісів треба гнати, а там вже хтось туди дзвонить, та. А ша бізнес, то той бізнес ми просто закрили. І, ну, тому що люди страждають. Який бізнес? Завтра Ісус мене спитає, розумієте? Та краще я. Бог не лишить. І Бог ще більше почав забезпечувати, ніж я роблю ті коптильні мангали, роблю, спину гну, заробив гроші. Вона приходить. Все, з магазину, все, грошей нема. Я так заробляв ті гроші, як нема? Ну, так, звісно, 6 голодних. Ну, ти їм тільки, я закуптив такий кусок м'яса, я поставив на стіл, нема. Як нема? Як? Та вони свиню за 2 дні можуть з'їсти, розумієте? То я вже купляю не саме м'ясо, а трошки сало. Вони тоді не так скоро його їдять. Я думаю, вони скоро мене з'їдять. Її не з'їдять, вона худа, а мене з'їдять. От. І якщо би я
От уявіть собі, я би зараз посварився з дружиною. Посварився. І до мене подзвонили в моєму служінні, так, виженіть демона. Та людина переважно її там викручує перед телефоном, якщо ви бачили, там і матюки йдуть, там все йде. І я би прийшов до дружини, от посварився, і прихожу, слухай, треба молитва. Вона каже, яка молитва? Ти про що? Ми посварені. Все, можна лавочку закривати. Все, лавочка екзорциста закривається, можна служіння закривати. Все, розумієте, ну, немає, Бог спеціально допустив, що жінок, він зараз дасть їм ще більші дари, ще більші жінки будуть дари отримати, щоб чоловіки не могли навіть ступити кроку. Так, Дух Святий, ну, веде тебе в служіння, але без неї ти кроку не вступиш, тому що ти залежний від неї. Але ми ж не хочемо визнати, що ми залежні. Ми все самі, в нас є дар вигнання бісів, і дар проповідь, і дар вчителя, і дар пастора. Все в одному в тебе має бути. А вона там тільки, ну, там, молиться, хай молиться за тебе. А Бог зараз почне жінкам, я пророкую до вас, жінки, що зараз почне давати вам дари, а особливо пророцтва вам дасть. Це той дар, за який найбільше треба ревнувати, пише Святе, і дасть вам, що ви будете пророкувати. А чоловіки будуть бігти до вас і казати, скажи мені слово від Господа, тому що я дійшов до тупіка, і я не знаю, куди йти. І ви будете говорити, направляти, тому що він хоче їх трошки попустити, чоловіки. Занадто високо ви почали літати, і Господь трохи хоче, знаєте, вас опустити. І хвати, сестрички, вас гнобили, вас прижимали до землі, вам самого малку говорили, що ви, от якщо ти заслужиш, ти будеш мати. Ти красива, ну тільки тоді, хто, коли тебе визнають красивою, ви красиві. І знаєте, і коли ви почнете ходити в дусі, коли ви хрещення в дусі, це коли ви зануритеся, коли, як написано, хто хрестились, хто зодягнулися. Якщо ви зодягнетеся в Христа, в Духа Святого, як ви будете постійно в ньому ходити, вам не потрібно буде використовувати гроші на косметику. Тому що він вам постійно буде говорити компліменти, що ти красива, ти найкраща, ти найкрасивіша, ти моя дорогоцінна. І вам не потрібно буде ходити і комусь доказувати, малювати. Збривати брови і малювати брови. Вам не потрібно буде цього робити, тому що ваші брови сотворив Господь. І він знав, що тобі вони будуть личити, ті брови. І цю родинку не треба замальовувати, бо це він поставив. Якщо щось не так, всі питання до нього. А вам це ходіння в дусі – це відповідь на ваші оці внутрішні, такі, знаєте, комплекси неповноцінності. Скількох жінок оцей комплекс неповноцінності. І що не роби, як ти їх не підбадьорив, поки Дух Святий, поки ваш тато, дорогоцінний, небесний, не скаже, що ти прекрасна, ти найкраща. От, я тебе люблю такою, як ти є, я тебе сотворив, все правильно, я продумав. Не дивися там, як виглядає та сестра, чи та, чи з телевізора, там, як вона виглядає. Все нормально, колір волосся нормальний, не треба його по 30 раз перекрашувати. Ти тільки спортиш своє волосся. І косметика може вам також пошкодити, але Дух Святий, він вас любить безмежно, сестрички. І радий, що ми в цій церкві, що ми побачили, що Господь сьогодні піднімає жінок, що Він сповнює їх Духом Святим, що Він те, що вас забрали, тепер диявол забрав, тепер Він віддасть вчетверо. Він віддасть вам вчетверо все, що вашу гідність забрали, все життя диявол через чоловіків, тим треба покаятися, забирав цю гідність. Через думку там, якусь ще й думку, та, яка думка, ви перед Богом ходите, все, нехай вас не цікавить, що хтось говорить, як вам одягатися, тільки Дух Святий вам має сказати, як правильно
Ви маєте одягатися, як ви маєте, якою ви маєте виглядати. Все. Ви ходите, затямте собі, ви перед ним ходите. І тільки перед ним ви будете відчитуватися, ні перед ким. Перестаньте догоджати людям. Амінь. Вони цього не оцінять. Вони ще більше почнуть вами маніпулювати. Коли вони побачать, що ви потребуєте їхньої думки, вони ще більше вас будуть заганяти в рабство. Тому перестаньте догоджати людям. І каже Ісус, перед ким? Перед родом цим перелюбодійним ви стараєтеся. Ви стараєтеся перед Господом. Він той єдиний, який оцінить вас. Який вас, Дух Святий, це той, хто вас буде надихати, хто буде вас, знаєте, завжди підбадьорити. Не казати, що тобі ще того не вистачає, чи того не вистачає. Це той, хто... Це той, хто навпаки вас як дорогоцінну свою дочку, він тішиться, знаєте, в мене 4 дочки. І я ними тішуся, розумієте? Я тішуся, і вони сидять на колінах, і вони, у них навіть от Соломітка, скільки їй? 12. Там вже в її класі, вже там влюбляються, якихось хлопців, якихось крашів там, знаєте, що таке краш? Не краш. Хлопець, якого вона замріє. Якісь в них краші. А в Соломітичці каже, ні. Вообще я в ту сторону не дивлюся. А чому? Тому що тато її любить. Розумієте, вихід, що ваша дочка десь не пішла з кимось, не втекла з кимось, і ви не будете знати, це... А любов батьківська, все, це вихід. Це коли вона буде знати собі ціну, що її люблять, її підтримують, тоді вона не буде шукати десь там на стороні любові. Це все так просто. От. І знаєте, от, ви зауважили, чому Ісус завжди восхваляв Отця, Отець завжди підносив Сина, так? Восхваляв. Ісус говорив про Духа Святого, прекрасних слов. А тепер Дух Святий направляє до Ісуса. То вони один до одного направляють. І ваші сім'ї, якщо тільки звучить слово «я», то це вже щось підозра. Я, мені. Це вже плоть. Ви маєте восхваляти свою дружину. І ви говорите, от це Наталочка, це та, що я, це, ну, ми отут двоє, розумієте? Мене би не було. Ми маємо восхваляти свою дружину, піднімати, а вона має восхваляти вас, буде, коли побачить. Але бачите, від чоловіка це йде. Чоловік як голова сім'ї, він має це почати. Не жінка має спочатку покоритися, а все йде від чоловіка, бо Господь, що голова чоловікові, він має йому трохи настукати отут, щоб до нього дійшло, і щоб він почав нарешті до неї, як до госпожи, розумієте, не до як служанки, а та, до рабині, а він почав її возносити. І все у вас буде. Я бачу ваші очі, що ви думаєте, ну коли Бог настукає вже моєму? Все буде в свій час. Ваше діло ходити в дусі, і все станеться само собою. Розумієте? Я щось пробував, ну, дітям пояснювати, до Бога вести Біблію, щоб читали там християнські фільми. Коли я почав ходити в дусі, Еммануїл, в нього, ну, ми їдемо, він сюди зі мною на служінні, і він пару тижнів тому каже, я хочу так само служити, як ти. Все, нічого не треба його, розумієте? І в нього є 150 тисяч підписників, уявляєте? І ми з ним говоримо, і я кажу, знаєш, ти підеш на аніматора, і ти будеш служити цим молодим, це молодь, це переважно від 11 там, до 16, ти будеш нести Слово Боже, це 150 тисяч підписників за ним слідкують, а переглядів у мене, я похвалився, мільйон, в нього одне відео 6 мільйонів. Ви уявляєте, скільки зараз людей можуть почути Євангелію, можуть торкнутися, можуть цього побачити.
Це просто для нас Бог зараз відкрив грандіозне. Амінь. Що де ми таке мріяли, що духи нечисті через камеру ти будеш проповідувати, і вони будуть виходити. Це просто грандіозно, розумієте? Це просто настільки сильно, що ми вже, знаєте, в нас вже десь реальність, світ матеріальний і духовний, і в нас вже грані немає. Ми вже так ніби живемо в духовному, ми вже так ніби, ми вже десь, знаєте, вже десь в рай потрапляємо. Ми бачимо такі чудеса, ми бачимо, ми спочатку дітей, ну, умиляли там щось, поприбирайте то, а вони зараз самі бігають, що зробити, як помогти. Я кажу до дружини, мені сниться, що вщипни мене, ну що відбулося? Господь все міняє, ходіння в дусі – це відповідь на ваші на всі ваші молитви, на всі потреби. У вас зараз купа потреб. А я говорю вас, почніть ходити в дусі і не виходити. Хоча б місяць попробуйте, не виходити з духа. Вам вже і нічого не треба буде. Ви вже будете сказати, все, я все маю, все. Я маю Господа. Мені вже і не важно то все. Якась бородавка в якомусь місці в мене росте. Та вже, вам не важно вже буде. Ви вже будете, розумієте, ви вже будете там просто, на небесах. Ви вже там будете посаджені, тому і написано, що ми посаджені, але треба війти в це. Війти в це синовство. Війти, що ви там, і пережити це, розумієте? А не просто я десь там посаджений, але ніби я ж ходжу тут. Як це докупи зліпити, я не знаю. Просто почніть ходити в дусі. Я мав багато що говорити про ходіння в дусі, але якщо захочете, я зараз викладаю, там будуть уроки. Перший урок, другий, третій. Просто підпишіться, просто слідкуйте. І я буду це, Господь каже, ти маєш це розжувати для просто самих, для підлітків, щоб вони це зрозуміли. Це упростити, щоб це не було щось таке складне. Знаєте, набір там релігійних слів. От. Він каже, це для кожного. Я Біблію писав для всіх. Для людини з села я писав. Вона це має зрозуміти. А ми часом ускладнюємо хрещення Духом Святим. Це тільки от в нас приватизували, тільки коли ми помолимося. Це для всіх. Вони на них зараз ходять Дух Святий, вони починають там говорити на інших мовах. Вони народжуються згори. Вони там так ревлюють, особливо жінки. Коли вони каються, що зі мною, плаче. Я кажу, ну ви поплачте, я йду покачаю собі, запарю. От. Оце я наблюдаю кожного дня, розумієте? Кожен, не тільки, він каже, не тільки радійте, що біси, а що ім'я ваше записане. І я тішуся, я бачу, як її ім'я, знаєте, золотими буквами, кров'ю Ісуса Христа записується в книгу життя, коли вона народжується згори. І вона каже, що зі мною? Оце кожен день, про що ви мрієте тут, кожен день ви можете бачити, якщо ви цього тільки захочете. Тому давайте помолимося, щоб просто оце, це пробудження, що в нас в сім'ї відбулося, це пробудження, що тільки от зараз моя сім'я, так, що я переживаю, що ці біси коряться, щоб це зараз просто заполонило всі церкви, Господь. Ми так, Боже, хочемо, ми так чекали, Господь, ми так чекали цього Твого приходу. І ми не хочемо пропустити, Боже, коли Ти будеш проходити, Боже, коли ми хочемо просто торкнутися Твоєї одежі. Ми хочемо цього помазання, ми так вже змучилися, Господи, просто слухати одні й ті самі проповіді. Та ми вже стільки наслухалися, що на три життя хватить. Нам вже потрібно просто виконувати. Скільки можна читати, це просто тебе буде вбивати скоро. Ти будеш надиматися, ти будеш казати, що ні, не це означає, а означає зовсім інше, бо я знаю краще Святе Писання, я знаю в грецькому, в єврейському. Потрібно просто взяти хоча б одне речення і вже нарешті виконати. Хватить бути читачами, спостерігачами. Ми маємо вже жити, ми маємо вже бути в діяннях апостолів, ми маємо творити діяння апостолів. Ісус каже, і діла, які я сотворив, ви ще більші сотворите. Бо Він пішов. І ми би Ісуса десь зараз в Єрусалимі шукали, і ми би до Нього не протиснулись. А зараз ми маємо Ісуса кожен свого особистого Духа Святого, який живе в вас. І Він хоче робити великі діла.
великі діла. Але питання, чи ти готовий? Чи ти готовий просто відкрити своє серце і сказати: ось я, бери мене, все, хватить. Мені вже не цікава ніяка робота, ні заробітки, ніякі там ремонти в квартирах, в будинках, все. Мені все рівно.